Присаджуйтесь. У господарському суді Ужгорода розглядали справу щодо скасування рішення виконкому про заборону будівництва на спільній земельній ділянці по вулиці Можайського. Паралельно подали в суд і мешканці вулиці. Вимагають скасування договору оренди попередньому позивачу. Тут остається декілька місяців до закінчення оренди, і з'являється забудовник, і починає якісь незрозумілі дії. 68 дерев вирізав фруктових, про що вже без відповідних дозволів, відповідне кримінальне провадження у поліції відкрите. Є прибудинкову територію в формі трикутника 40 соток. Тобто зелена зона, яка з 90-х років, є рішення сесії, є сквером. На судовий процес жильці Можайського прийшли майже в повному складі. Кажуть, забудувати сквер у дворі не дадуть. У нас є всі документи про те, що там має бути сквер. Ми можемо там дихати, в нас дві дороги, ще одну побудували, дві заправки, і ми хочемо, щоб у нас було повітря чисте. Що в місті, я вважаю так, що не мають бути лише одні будинки дев'ятиповерхові, на яких написано «продається», і люди купити їх не можуть, розумієте? А мають бути зелені зони, мають бути сквери. Прийшов на суд і пан Василь. З 92-го року, як тільки заселився у квартиру по вулиці Можайського, 34, взяв собі за мету облаштувати біля будинку зелений сквер. Адже біля багатоповерхівки замість зеленої зони були бетонні плити, де знаходився так званий паркінг для худоби, долі якої м'ясокомбінат. Майже рік листування з представниками органів влади, і чоловік отримав рішення тодішньої міської ради про визнання території сквером. Я там накопав дуби, посадив, акації посадив. Сусіди вийшли теж, і вони засадили. І так ми зробили зелену зону. Ви собі представляєте, я 25 років із сусідами вирощував дерева. Дерева вже такі в обхват деякі. І прийшли, при тому почали різати з кута, де там нічого взагалі, не острий дуже кут, почали рубати. Вирубали більше 70 дерев. Забудовники, які мали договір оренди, хотіли розпочати роботи, та жителі не дозволили. Викликали поліцію, звернулись у міську раду, де рішенням виконкому договір на оренду скасували. Однак забудовники вирішили оскаржити рішення. Нормативний акт виконавчого комітету, який винесено поза межами повноважень, і позивачі мають претензії саме до виконавчого комітету, який виніс необґрунтоване рішення без скасування відповідні нормативні акти. Представники ОСББ кажуть, за сквер боротимуться. Думки ж сторони забудовників журналістам М-студіо дізнатися не вдалося. Однак позивачі пообіцяли згодом прокоментувати і свою позицію. Що ж стосується рішення суду, то розгляд справи перенесли.